Солодка дивата солодка. У весняному парку присівши твоя загадкова мовчанка вирізняє тебе з-поміж інших. Твоя філософська, ні-ні-ні, твоя божевільна дякую, вівчарка, вирізняє тебе з-поміж інших. Твоя філософська коханка вирізняє тебе з-поміж інших. А ще це волосся, очі, ніс, губи, руки, груди, живіт, спина, сідниці, ноги. Це твоє збудження і твоя жага. Ти, як ти тихенько говориш, саме тоді, коли треба, вирізняють тебе з-поміж інших. А ще ця вологість погляду. Міша, і твоя неймовірність без вини. Дякую.